Олів'є, оселедець під шубою та крабовий салат, а ще м'ясо, риба, солодощі та фрукти. Чи не у кожного на святковому новорічному столі завжди наявні ці страви та продукти. Втім, дієтологи застерігають, такий нічний раціон може нашкодити організму. А ще радять зробити звичайні усім салати більш корисними. Наприклад, замість майонезу використати сметану, ковбасу замінити куркою, а від картоплі бажано взагалі відмовитися. А починати застілля на свята дієтологи рекомендують з коктейлю. Перед, за час где-то, перед застольем, сделайте себе следующий коктейль. Морковный сок, ну желательно свежевыжатый, с оливковым маслом. Этот сок запустит работу поджелудочной железы и желчного пузыря и печени. Тогда организму будет легче справляться со всем тем, что вы будете есть в течение вечера. Начните с овощного салата. В овощном салате много клетчатки, она на себя адсорбирует лишние жиры и углеводы. Не обійдеться святковий стіл без спиртного. Дієтологи ж закликають відмовитися від надмірного споживання алкоголю та не змішувати напої. Звісно, не змішуйте види спиртних напитків. Пейте окремо виготовлений з винограда, це всі види вин, шампанського, із тростникових, текіла, джин і із пшениці. К ним относятся водка, виски. Вот разделите, пожалуйста, эти все группы, тогда не будет выраженной алкогольной интоксикации. Після свята дієтологи рекомендують пити більше води та їсти солодке, щоб поповнити запас глюкози. А ще можна приготувати щось легке, щоб не перевантажувати шлунок. Запорізький кухар Олександр Рябуха пропонує салат із сиром, овочами та зеленню, заправлений соусами. Соус у нас буде із оливкового масла, соевого соуса, бальзамического уксуса, каперсов, мяты и базилика. Олександр запевняє, приготувати такий салат може будь-хто, а ось інгредієнти можна замінити на власний смак. Наприклад, замість свіжої м'яти взяти приправу. Сир можна використовувати, козий сир, овечий сир, бринзу, сир здоров'я, адыгейський. Абсолютно любой человек, у которого есть эти продукты, максимум 10 минут он готовится. За счет пряного соуса очень улучшается вкус овощей, особенно зимних овощей, которые, в принципе, как мы все знаем, безвкусные. Щоб швидше повернутися до звичайного ритму життя, не слід забувати і про фізичні вправи. Тренер із боксу Тимур каже, після перерви повертатися до спорту потрібно поступово, потроху збільшуючи навантаження. Займатися не обов'язково у залі. Вдома багато чого, що робити. Береш стул, зі стулом присідаєш, якби було б бажання. Якщо немає бажання, то зрозуміло, що тобі і вдома, і спортзала тобі буде мало. Тому, на самом деле, дома можна придумати дуже великий комплекс упражнень, які можна робити, виконувати вдома. Якщо тіло можна привести до порядку за допомогою правильного харчування та спорту, то з емоційним станом складніше. Психологи радять на свята максимально відключитися від проблем. Для тех, кто много работает, конечно же, лучше отдохнуть максимально. Это для этого эти выходные, собственно, и придуманы, и сделаны, чтобы максимально уйти от работы. Если же это не работа, а другие какие-то проблемы, сложности, связанные со стрессом, максимально избегать вот этих стрессовых ситуаций. Тож, аби після новорічних свят залишились лише приємні спогади, треба попіклуватися про себе заздалегідь, обирати корисне харчування, займатися спортом та не забувати посміхатися. Олександра Прошина, Юрій Поворознюк, Владислав Овчаренко, телеканал Z.